Лікар – професія з великої літери. Це не просто люди в білих халатах, а справжні герої, які щодня рятують десятки людських життів. Працівники прийомних відділень, відділень реанімації, пологових будинків, інфекційних лікарень та всіх медичних закладів. Ми, парламент старшокласників міста Одеси, усвідомлюємо всю важливість вашої щоденної кропіткої праці та дякуємо за ваш професіоналізм, оперативність, людяність та мужність. Ви – наша надія та гордість. Ви – ті, на кого сьогодні сподівається вся планета, адже пандемія коронавірусу змінила життя та плани мільйонів людей. Ми впевнені, що ми все зможемо перемогти, і навіть пандемію коронавірусу, і вже влітку ми зможемо насолоджуватись усіма барвами життя, не забуваючи про героїчні вчинки наших лікарів. Будьте здорові та приєднуйтесь до щирих слів подяки нашим лікарям.